Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». З 16 по 20 вересня Міністерством юстиції України проводиться Всеукраїнський тиждень протидії булінгу. Сьогодні ж у нашій програмі ми поговоримо про це явище булінгу, також в чому небезпека та які ж заходи плануються протягом цього тижня. Сьогодні гостями студії є Тарас Ліщина, начальник управління державної реєстрації нормативно-правових актів, правової роботи та правової освіти, та Мар'яна Гевко, психологиня. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, тому телефонуйте до нас та ставте свої запитання за номером, який ви бачите на вашому екрані. Отже, розпочнемо. Пане Тарасе, яка ж мета цього тижня присвяченому протидії булінгу? Метою сьогоднішнього тижня протидії булінгу є правопросвітництво. В першу чергу, оскільки інших повноважень адміністративного характеру органи юстиції не мають, ми не є правоохоронним органом, ми підвищуємо правову освіченість населення, правову культуру населення, правове виховання населення. Боремося з правовим нігілізмом, який в тій чи іншій мірі існує, в тому числі серед школярів навчальних закладів Тернопільщини і України. Що саме ви плануєте проводити? Які заходи впродовж цього тижня? Можливо, ви вже почали, оскільки сьогодні? Ми проводили заходи, так як і ви сказали, і вчора, і сьогодні, і будемо проводити весь тиждень. Основний акцент ми робимо на заходи – це уроки в школах. І ми маємо вже такий позитивний досвід, що краще спілкуватися з меншою кількістю учнів, тоді вони краще сприймають і встановлюється контакт між нашими працівниками, і ми можемо краще до них донести цю проблему, яка сьогодні існує. Звичайно, будуть і флешмоби, будуть і квести, будуть зустрічі із батьками, тому що це комплексне явище, і з вчителями, але основний акцент ми робимо на класи, на аудиторії з невеликою кількістю школярів та студентів. Тобто у всіх школах Тернополя відбуватимуться заходи? Не лише Тернополя, це загальноукраїнський тиждень протидії булінгу. Проводить вся система органів юстиції України, в тому Тернопільщини, в тому числі і Тернопільщини, і не лише Тернопільська юстиція, а й всі органи юстиції, які знаходяться у нас в районах нашої області. Ми плануємо по районах охопити приблизно 50%, це десь 350 навчальних закладів. По місту Тернополю ми плануємо охопити всі школи, також ліцеї, коледжі, спортивні секції, також інтернати. Чи вперше такий тиждень проводиться? Настільки масштабний захід проводиться вперше, і поясню чому. Тому що лише 18 грудня минулого року був прийнятий закон, яким запроваджено поняття булінг, який набрав чинності 19 січня цього року, і тому що не було достатньо часу. Але такий масовий захід – це вперше, який охоплює значну, досить велику кількість школярів, вчителів, педагогів України. Тобто це будуть проводити ці уроки люди, спеціально навчені? Чи це вчителі в школах самостійно, за планом, за програмою якоюсь? Основний акцент ми робимо на наших працівників системи юстиції України і Тернопільської області в тому числі. Ми розробили план заходів, ми роздрукували достатньо кольорових матеріалів, які ми теж презентуємо учням і вчителям. І тому основний акцент ми робимо на своїх працівників Головного територіального управління юстиції у Тернопільській області та територіальних органів юстиції Тернопільщини. В яких переважно класах ви проводите такі заходи, такі уроки? Чи не має значення, чи від початкової школи і до старшої? Має значення, тому що є специфіка. Явище є складне і потрібно мати певні педагогічні навики для того, щоб проводити для різних цільових аудиторій. Ми спрямовуємо свої зусилля, і це передбачено нашим планом заходів, на учнів 4-11 класів. Пані Мар'яно, отже, давайте перейдемо до самого явища булінгу і як його ідентифікувати і не сплутати з конфліктом. Ну, булінг – це систематична, повторювана така агресивна поведінка, яка викликає відчуття страху, тривоги, може завдавати шкоди психологічному здоров'ю чи фізичному здоров'ю. І
може бути різного характеру. Так? Це фізичного, психологічного, економічного, а також є ще кібербулінг. І от суть булінгу, що це насильство, але воно є тривале і систематичне. А ось конфлікт вже дуже, до речі, часто плутають з конфліктом, тому що в конфлікті теж може бути насильство, і теж може бути різного характеру. Це може бути і фізичне, і психологічне насильство, і економічне. Але суттєва різниця в тому, що конфлікт – це така рівноправна сутичка, так, інтересів, потреб. І насильство виникає, коли є предмет, так, конфлікту. Коли я хочу задовільнити одну потребу, мій суперник там хоче свою потребу задовільнити, ми ніяк не можемо домовитися. І я можу використати якийсь вид насильства, аби реально свій інтерес реалізувати. Але конфлікт закінчується, і насильство в конфлікті закінчується, коли вирішена проблема. Коли взагалі зникає предмет конфлікту, все вирішили, роз'яснили, задовільнили свої потреби, і на цьому все закінчилось. При булінгу ж підстави фактично немає. Це є упереджена агресивна поведінка. І вона проявляється просто так, тому що є домінація, є влада, так, однієї особи чи групи осіб над іншою. І це просто агресія заради агресії, фактично. От ви вже почали про види булінгу. Розкажіть про них детальніше із прикладами. Ну, от, фізичний булінг – це безпосередньо фізичне насильство, яке проявляється в ударах, побоях, штовханина, кусання, щіпання, підніжки. Тобто все, що завдає фізичного болю. І, ну, в принципі, дії, які завдають фізичного болю, які стосуються тіла, так, і це фактично найлегше, так, побачити, що є це насильство. От психологічний булінг – це психологічне насильство систематичне, і от воно дуже специфічне, так, не завжди його можна ідентифікувати, взагалі дуже мало людей означають це явище. Ну, наприклад, це поширення пліток неправдивих, так, про когось систематично, що принижує гідність цієї людини. Це погрози, шантаж, залякування, образливі прізвиська. Ну, тобто, все, що ніби фізично ми не завдаємо шкоди, але все, що принижує гідність людини, є психологічний насильство, тобто дії такого вербального, невербального характеру, які завдають реально шкоди психіці, так, і викликають усю страх, тривогу, можуть викликати суїцидальні думки. Тобто це коли людина реально себе вже може вважати, втрачає своє «я» при цих діях. Так? Економічне насильство, економічний булінг – це все, що пов'язано з особистими речами, власністю, це руйнування, пошкодження майна, це ховання майна, от особливо діти дуже люблять. Так? Тобто це спеціальне пошкодження, спеціальне, це умисне, так, це умисне. Ніби не вдарив, ніби не принизив, не обізвав, але узяв просто ручку, улюблену, наприклад, і отак от на очах розламав, наприклад. Так? Це вже може бути приводом для того, щоб для подальших дій і визнання, звісно, цього факту булінгу? Так, ну, якщо це систематично, якщо це разово, це насильство. От варто дуже розрізняти булінг і насильство, тому що насильство може виникати в різних ситуаціях, і якщо це поодинокий випадок, то дії, які застосовують дорослі, в тому числі правоохоронні органи, це окремо по факту насильства, ну, тобто це, не знаю, хуліганські дії, є окремі статті, так, там з 14-16 років, що діти несуть відповідальність, чи їх батьки до того віку. А ось уже булінг – це є систематично. От якщо систематично ховають мої речі, насміхаються при цьому, цього, бо я шукаю, так, де би це, крадіжки, так, цих речей, не просто ховання, а реально псування, пошкодження одягу, так, порвати, потягнути за одяг. Це є економічний булінг. І є ще кібербулінг, тобто це фактично приниження через соцмережі, через засоби технологічні, так? Тобто це поширення відео чи знімання відео, так, в
втіхаря, так грубо кажучи. Так? І це фото якісь принизливі. Тобто все, що людина не бажає, щоб про неї там дізналися, але через соцмережі це поширить, це і для неї це принизливо, це вважається кібербулінгом. Також погрози, залякування, шантаж через соцмережі. Так? Та я тобі, от, може, нічого не роблять, але саму погрозу, яку ти в повідомленні пишеш там декілька разів, та я тобі там завтра вуха відірву, та я тобі завтра, ти знаєш, що з тобою буде. І це от людина отримує систематично такі повідомлення. Ніби нічого не відбувається, але повідомлення отримує. Це тиск психологічний шляхом там соцмереж. Оце кібербулінг. От ви називали 4 види булінгу. Який є найбільш поширеніший між дітьми? Я думаю, що психологічний дуже часто, так. Виявляють фізичний вже, так? Але з мого досвіду роботи, так, з мого досвіду роботи психологічний, економічний ще дуже часто, але в сукупності, звісно, він психологічний. Психологічний – це в першу чергу те, що йде. Фізичний – це наступний етап. Але взагалі будь-який з цих видів ніяк не відокремлений від психологічного булінгу. Тобто при фізичному, економічному, кібербулінгу це той же, це є обов'язково складова психологічного завжди. Тобто при булінгу шкода може не бути фізичною, але психологічна шкода завжди є. От який вік є найчастіше відбувається булінг, найчастіше стають жертвами діти або агресором? От пан Тарас розповів, що з 4 класу вони розпочинають просвітницьку діяльність, спілкуються з дітьми. Чи варто раніше, чи в якому віці відбувається? Активізується поведінка така, знаєте, це ж зазвичай агресор, який розпочинає, так, чи група, яка розпочинає, все одно є лідер, хто цим керує. Оці групові процеси відбуваються з підліткового віку, раннього підліткового віку, тобто вже в 10 років, це справді там 4 клас, 5, коли важливо місце в групі завоювати, статус дуже важливий, і ось тоді розпочинається. Але передумови насправді є з набагато молодшого віку. Якщо говорити, коли розпочинати роботу превентивну, профілактичну роботу з дітьми, коли я говорю про школи, наприклад, про освітнє середовище, обов'язково з першого дня, коли дитина заходить в школу. В 6 рочків в перший клас заходить, і школа вже повинна працювати на попередження, профілактику булінгу. Все середовище має диктувати, кричати про те, що фактично булінг, насильство тут, в цьому просторі, є недопустимим. І навчати дітей способів розв'язання конфліктних ситуацій, задоволення своїх потреб не насильницьким шляхом. Але підлітковий вік, він є фактором ризику теж для розвитку булінгу. Особливо, якщо немає дорослих, які реагують. От при булінгу дуже важлива наявність дорослого, який відреагує на поведінку. Далі в програмі ми поговоримо, так, як правильно реагувати на прояви булінгу, пане Тарасе. От ми почули від пані Мар'яни, що потрібно постійно працювати з дітьми з першого дня, коли вони входять в школу. Чи проводите ви заходи не лише в рамках цього тижня в протидії булінгу саме, впродовж цілого року з учнями і студентами? Так, управління юстиції проводить не лише тиждень або декаду правових знань протидії булінгу, а також інші захисту прав людини, до Дня юриста, до Дня Конституції, до Міжнародного дня прав дитини. І ми щоразу звертаємо на це увагу, тому що передумовою для прийняття закону було дослідження ЮНІСЕФ в Україні і жахлива статистика, яка показала, що 67% у 2017 році були в тій чи іншій мірі учасниками булінгу. І у зв'язку з цим реакцією законодавця був саме закон, який ввів поняття булінг. Тому ми працюємо з дня набрання чинності цього закону. І кожен раз, коли ми зустрічаємося з учнівським чи студентським середовищем, ми нагадуємо про це явище і роз'яснюємо, роздаємо роздаткові матеріали для того, щоб як краще достукатися до кожного вчителя і щоб нас почув кожен учень і студент. До прийняття цього закону, чи ви працювали на цю тему з студентами і з учнями? І
чи була потреба, чи, можливо, зараз стала гостріша проблема ця булінгу, і ми почали говорити, і на законодавчому рівні були прийняті закони? Ви вже частково відповіли на моє питання. Ну, звичайно, тому що ми правовиховну і правоосвітню роботу проводили і раніше, оскільки це одне із повноважень органів юстиції. Але активне правопросвітництво щодо протидії булінгу ми розпочали саме з січня 2019 року, адже 19 січня набрав чинність цей закон і було введено поняття «булінг». Тому ми з цього часу працюємо в належно урегульованому правовому полі. Маємо коментар поліції стосовно випадків булінгу на Тернопільщині. На даний час ми маємо 9 адміністративних протоколів за статтею 173 зі значком 4 по булінгу. Адміністративний протокол складається як на неповнолітніх дітей від 16 років, так і на батьків малолітніх, які це, якщо їхні діти вчиняли булінг, і на керівників навчальних закладів, коли керівник навчального закладу не повідомляв працівників поліції про такі факти. Покарання за вчинення булінгу на правопорушників досить суттєве. Якщо таке правопорушення було вчинено особою вперше, то може бути призначений штраф від 850 гривень до 1700 гривень, або громадські роботи від 20 до 40 годин. Якщо таке правопорушення було вчинено особою повторно, штраф тоді може бути від 1700 до 3400 гривень або від 40 до 6 годин громадських робіт. У випадку вчинення правопорушення малолітніми особами, тобто особами, які не підпадають під дії Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто до 16 років, відповідальність за них несуть батьки, вони притягуються до адміністративної відповідальності. Всі наші проблеми, дорослі, я маю на увазі, починаються з дитинства. Коли дитину починають у малому віці принижувати, говорити, яка вона погана і що вона чинить нехороші вчинки, так і ображати її постійно, в подальшому це може призвести до зриву, і ця дитина може вчинити правопорушення, які будуть підпадати під дію кримінального кодексу чи адміністративного кодексу. В тому числі, наприклад, мали яскравий приклад, коли вбивство було вчинено неповнолітньою особою, неповнолітньою особою у Вишнівці. Це два роки назад, вже третій рік. Особа підозрювана у скоєнні даного злочину постійно зі сторони своїх, так мовити, однолітків піддавалася критиці, нападкам, приниженню, що в подальшому призвело до таких негативних явищ, негативної події такої. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, тому телефонуйте до нас та ставте свої запитання експертам за номером, який ви бачите на екрані. Отже, 9 випадків на Тернопільщині від початку дії цього закону, від початку січня. На вашу думку, це реальна цифра, пані Мар'яна? Я думаю, що якщо по булінгу реально появиться, це нереальна цифра. Але от я собі слухала і думаю, як на кількість складених протоколів, так, до рішень вже про факт булінгу, суто з юридичної сторони, для мене це звучить багато. Я поясню чому. Тому що для мене булінг все-таки це є психологічна проблема. Я розумію введення закону, воно необхідне, щоб врегулювати наслідки, так? Тому що дуже важко було собі дати раду з тим всім явищем, яке є. І все-таки Україна пішла в режим такого карального методу. І зараз це дуже сильно активізувалось. Ну, тобто є булінг, там відразу даємо протокольчик, відразу притягуємо до відповідальності, і ніби це щось має вирішити. Але це майже нічого не вирішує насправді, тому що має працювати ще решта системи, тобто це надання психологічної допомоги кривднику, жертві і свідкам. Це те, що має робити школа, це те, що мають робити батьки. Тобто в законі це зараз діє чи ні?
Цієї системи фактично немає. Зараз по школах є Міносвіти порядки, вони, порядок там, реагування на булінг, вони ще не затвердили, вони є розроблені. Ці порядки школи свої мають ну, своїм наказом внутрішнім затвердити цю систему. Але це тривалий ще процес, тобто зараз по факту діє каральна функція, вона вступила в дію. А реабілітаційна функція, яка ключовою є при випадках булінгу, вона не запрацювала. І якщо в нас залишиться лише каральна, але не запрацює реабілітаційна реально і профілактична на повну міру, хоча в профілактиці зараз теж дуже хороші кроки йдуть, основне, щоб це було послідовно, систематично і продовжувалось. Ось як будуть ось ці всі три системи працювати, тоді ми ну, реально будемо мати ну, вирішення проблеми. Але ми не викорінимо булінг суспільства, він буде. Ми просто цією системою мінімізуємо наслідки і кількість випадків. Але, знову ж таки, кажу, нас зараз акцентували увагу на притягненні до відповідальності, і мало хто говорить про реабілітацію і великий, особливо ну, шмат роботи з батьками і з вчителями по профілактиці. Пане Тарас, от, власне, хочете додати, так? Хочу заперечити. Будь ласка. Тому що ми виконуємо досить об'ємну і активну превентивну функцію. І коли ми працюємо з учнями, вчителями, питання відповідальності на останньому місці – це перше. По-друге, якщо брати статистику судових рішень, тому що протокол про адміністративне правопорушення не встановлює вину, а лише фіксує факт. А кінцеву вину або невинуватість особи у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 173 зі значком 4 Кодексу України про адміністративні правопорушення, встановлює саме суд. І в Тернополі, в Тернопільському міськрайонному суді, от, наприклад, розглядалося дві справи про адміністративне правопорушення за булінг, і обидві справи були закриті за недоведеності. Єдину справу, яку я знайшов в єдиному реєстрі судових рішень, це справа, яка розглядалася Монастирським районним судом, і там справді було доведено психологічне насильство, і, на жаль, не особа, яка вчиняла, а її мати, тому що до 16 років відповідальність несуть за своїх дітей батьки. Мати була притягнена до відповідальності у розмірі штрафу, в розмірі 50 неоподаткованих мінімум доходів громадян або 850 гривень. Ми почули в коментарі поліцейського, що от вже наслідком, як зазначили, булінгу, став хлопець, який познущався і вбив неповнолітню дівчину. От які наслідки можуть бути, ще які наслідки можуть бути від булінгу? Пані Мар'яна. Ну, наслідки від булінгу, до речі, є для всіх учасників процесу. І для кривдника, і для жертви, і для свідків. В емоційному плані це у всіх відчуття тривоги і страху. Ну, просто в різному контексті. Але це супроводжує всіх. Це у жертви, наприклад, найкритичніше, що може бути, це реально думки про самогубство або здійснення таких дій. Це дуже занижена самооцінка, хоча, в принципі, це майже ну, у всіх учасників з самооцінкою є проблеми, фактично, якщо це явище відбувається. І ну, наслідки – це коли не здатні комунікувати, не здатні адаптуватися, не здатні встановлювати нормальні взаємовідносини, стосунок. І це внутрішнє таке незадоволеність собою і відчуття страху і тривоги. Тобто це психологічний дискомфорт, фактично психологічна така нездоров'я психологічне, якщо так можна грубо окреслити. А от як діяти, якщо стали саме свідком булінгу? Якщо це взагалі про булінг, ми зараз говоримо в контексті закону, тільки в освітньому середовищі, фактично. Якщо я дитина є свідком булінгу, ну, тобто я бачу, моя задача насправді поінформувати про це дорослого. Це основну дію, яку може зробити дитина. Якщо дорослий, він ну, теж залежить, хто і як. Якщо це вчитель, він, по-перше, називає це явище, так, ти зараз ну, здійснюєш там насильство. І називати яку конкретну дію, який вид насильства. Це є там неприпустимим, ну, тобто озвучується, оголошується. Розбирається ситуація і обов'язково інформується адміністрація школи.
Уже що робить адміністрація, вона повинна, ну, якщо це реально там систематичне насильство, інформувати поліцію. Зараз по закону вони зобов'язані інформувати правоохоронні органи. І тоді правоохоронні органи проводять там свої слідчі дії, встановлюють факт, чи спростовують, так, ось ці підозри. А, ну, це якщо вже реагування, але насправді це там 10% роботи, якщо говорити про роботу по протидії попередженню булінгу. А решта 90% – це є превенція. І ось тут дорослі, зокрема в освітньому середовищі, педагоги, адміністрація повинні робити дуже багато. Для того, щоб попередити. Для того, щоб попередити. І це великий спектр превентивних заходів, які стосуються, от перший вже з чого колега. Жаль, у нас дуже мало часу, тому дуже дякую. І останнє питання для вас, пане Тарас. Отже, куди звернутися за детальнішою консультацією, можливо, батька, можливо, педагогічному колективу, коли їм потрібно от вирішення ситуації з булінгом, куди найкраще звертатися? Звичайно, звертатися до найближчої людини, якій довіряєш. Якщо школа – це вчитель, який зобов'язаний обов'язково повідомити директора. А от батькам, директора, які батькам, одразу в поліцію, можна, чи можливо проконсультуватися, ні, краще, з кимось можна? В першу чергу звертатися до шкільного психолога або до якогось іншого психолога, тому що батьки в першу чергу носять відповідальність за своїх дітей, за їхнє виховання. А вже далі звертатися на гарячу лінію захисту психологічної реабілітації дітей за номером 116-111, яка працює щодня з 12 до 16 години. І в Центр безоплатної правової допомоги цілодобовий контактний телефон 0800-213-103. А в Тернополі є офіс, можливо, куди можна звичайно, звернутися? Звичайно, є офіс за адресою міста Тернопіль, вулиця Заруткою, 33, а також на місцевий центр, на шпитальні. Будинок номер 7. Там проконсультують і батьків, і дітей в разі потреби. І, до речі, для неповнолітніх надання адвоката, складання документів безкоштовне. Дуже дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, що сьогодні в нас в студії були Тарас Ліщина, начальник управління державної реєстрації нормативно-правових актів правової роботи та правової освіти, а також Мар'яна Гевко, психологиня. До побачення.